Куйський район Закарпатської області є офіційним партнером Жовківського району Львівської області. Між ними укладена угода про співпрацю. На рівні асоціації місцевих рад Жовківського району та аналогічної в Куйському районі відбулась зустріч. Передувало цьому і знайомство та розробка відповідної програми співпраці з Хущиною. А поза як Жовківська районна рада має ще й закордонного партнера, то приїхали делегати Львівщини не самі, а з колегами з Польщі. Вони є працівниками органів місцевого самоврядування. Всі вони приїхали із Люблінського воєводства Томашівського повіту. Ці люди працюють на розвиток Польщі вже не один рік, мають відповідний досвід, досвід у спілкуванні із партнерами Жовківського району. Вони мають досвід у спілкуванні із партнерами із Білорусі, тому що це є прикордонний округ, і оце воєводство межує із Україною і межує із Республікою Білорусь. Я насамперед дякую своєму партнеру Жовківському району. Ми з Жовківською районною радою є давніми партнерами і маємо спільні проекти. Співпраця була в різних напрямках, однак слід наголосити на роботі над спільним проектом, до якого нас заохотила Європа. Мова про транскордонне співробітництво Польща, Білорусь, Україна. Я тішуся з того, що я запрошений на Закарпаття і маю змогу брати участь у таких зустрічах по співпраці з Хуським районом. Нас пов'язують якісь, напевно, спільні історичні хвилі, які в ті чи інші часи відбувалися у наших районах. Наше місто Жовкова – це є королівська резиденція польського короля. У вас, бачимо, живуть угорці, румуни, разом живете, разом працюєте і разом піднімаєте нашу державу Україну. Тому ми вам щиро вдячні і запрошуємо вас усіх до нас у гості. У невимушеній обстановці пройшла зустріч двох країн, двох областей та двох районів України. Спочатку делегати відвідали цікаві місця Хущини, відтак і окремі населені пункти району. Далі мали конструктивну розмову у Вишкові. Метою сьогоднішньої зустрічі є подальша співпраця і попередня організаційна робота щодо подальшої співпраці, обмін досвідом і тих напрацювань, які маємо ми, якими можемо поділитися, і тим досвідом і тими напрацюваннями, які мають наші колеги з Жовківського району і з Польської Республіки. Голова РДА каже, написання грантових проєктів за європейськими стандартами – це безцінний досвід, адже без залучення в район іноземних інвестицій край навряд чи буде розвиватися. Говоримо про різні сфери співпраці, як туризм, так і інфраструктурні проекти і тому подібне. У вівторок мені довелося бути присутнім на Раді регіонального розвитку при президенті України, і от голова обласної ради з Львівщини. Львівська область за рахунок європейських грантових проєктів по співпраці Україна-Білорусь-Польща у цьому році стала переможцем у 10, якщо не помиляюся, із 17 проєктів на загальну суму в 6,6 мільйонів євро. В першу чергу дуже радий, що сьогодні відбувається така зустріч, тому що на протязі нашої каденції це перша зустріч. Я думаю, що це буде не останньою зустрічю. І це вказує на позитив в тому, що район йде до розвитку і планується якийсь хоча б за розвиток в плані туристичної галузі, впровадження яких є інвестиційних якихось проєктів. Вишкова має 5 міст побратимів на території Угорщини. В цьому році ми заключили угоду з містом Папо. Це від Будапешта 200 кілометрів. Ми здійснили робочі поїздки в місто Пакш. В цьому році і є реальна допомога з цих міст, але надіємося на співпрацю із іншими державами, зокрема з Польщею. Тож перші кроки до співпраці зробили, на черзі плідна робота, на результат принаймні наразі є такі сподівання.